Харків – одне із найбільш постраждалих міст у війні Росії проти України. Кожного дня протягом кількох місяців агресори обстрілювали ракетами мегаполіс, знищуючи житлові будинки, медзаклади, школи та дитсадки. За інформацією Ігоря Терехова, у Харкові зруйновано 4140 об'єктів. Півтисячі багатоповерхових будинків у всіх районах міста не підлягають відновленню. Більше 3100 домівок пошкоджені, 53 лікарні, 109 шкіл, 108 дитсадків фактично знищені, а 150 тисяч харків'ян позбавили власних домівок. Теперішню ситуацію у місті мер Харкова обговорив із представниками місії ООН, які націлені підтримувати мегаполіс та допомагати всім необхідним. І зараз, каже Ігор Терехов, тактика російських агресорів змінилась. Тепер вони хочуть використовувати погодні умови як свою зброю. Окупанти регулярно завдають ракетних ударів по об'єктам енергетичної інфраструктури. Саме тому першим питанням для муніципалітету є підготовка міста до холодів. Комунальні служби налагоджують всі необхідні комунікації у будинках харків'ян, а муніципалітет створює спеціальні пункти обігріву у школах, метрополітені, зупинках, укриттях та у відповідних наметах. Теплі пункти обладнані генераторами, пічками, їжею та іншими необхідними речами. Формуємо резерв теплого одягу, медикаментів, бо повинні були бути маломальські медикаменти, котрі повинні бути у цих пунктах. Ну і безумовно, працюємо над резервом продуктів харчування, які будуть розміщені там, і наші повара, кухарі будуть готувати гарячі страви. Бо дуже важливо, щоб людина раз на добу мала можливість з'їсти гарячу їжу. Тому ми зараз над цим працюємо, і палатки, які ми будемо розташовувати, і генератори ми закуповуємо, і печки саме виробляємо, і формуємо запас дров. Це дуже важливо зараз. Не менш важливе питання і курсування громадського транспорту, адже частина електротранспорту може залишитись без напруги у разі масштабної атаки з боку РФ. Зараз у нас є чіткий план дій на такі екстремальні ситуації. Так, ми хотіли б, щоб такого не трапилось, але ми повинні бути готовими до всіх випадків. У свою чергу представники ООН запевнили, що зі свого боку робитимуть все можливе для того, щоб забезпечити жителів Харкова необхідними речами для проходження зими. Ми намагалися забезпечити якнайбільшу допомогу для людей, які були переміщені сюди до Харкова, до центрів, де ми їх розміщуємо. Ми намагалися забезпечити їх матеріалами і необхідним для того, щоб вони змогли нормально перезимувати. Я розумію, що ми не перекриємо, звичайно, всю 100% потребу, але я сподіваюся, що ми зможемо закрити досить істотну частину. Ще я теж відвідала кілька таких центрів, і я думаю, що ми можемо надати ще допомогу. Втім, представники місії ООН акцентують увагу і на інших проблемах, які спровокувала російська агресія проти України. Адже зараз у Харкові зруйнована велика кількість шкіл та медичних установ. І це у подальшому може мати серйозні наслідки для дітей та жінок. Як ви знаєте, в ООН є, наприклад, ЮНІСЕФ, яка працює зі школами, та світова програма з охорони здоров'я, яка працює по лікарнях. І вони в контакті з нашим Міністерством охорони здоров'я формують загальний список по Україні щодо руйнувань шкіл та лікарень. І це не тільки важливо з тієї точки зору, що все це потрібно відновити, але ще дуже важливо, що 30% дітей в Україні зараз не мають доступу до освіти. Так, ми розуміємо, що зараз прикладається дуже багато зусиль для того, щоб проводити освітній процес онлайн. Ми надаємо комп'ютери для вчителів та дітей. Через ЮНІСЕФ, наприклад, було передано близько 50 тисяч комп'ютерів, але ми розуміємо, що цього недостатньо.
Саме тому, наголошують представники ООН, Всесвітня організація повинна співпрацювати із Україною та, зокрема, Харковом на довготривалій основі. Адже дуже важливо відновити та повернути все те, що було знищено російським агресором, в тому числі і створити належні умови для життя людей. Що ще дуже важливо розуміти по медичним закладам? У нас задокументовано близько 600 зруйнованих лікарень в Україні. Це дуже глобальна проблема, тому що, наприклад, якщо жінка хоче народити дитину, їй виходить ніде народити дитину. Їй потрібно кудись їхати, щоб безпечно народити дитину. І це дуже важливий аспект. Ми формуємо ці списки, формуємо всі ці проблеми та подаємо. Я особисто подавала це на розгляд Ради безпеки ООН в Нью-Йорку. Для того, щоб хоч якось із цієї проблемою боротися. Зрозуміло, що документування всіх цих процесів – це дуже важливо. Але ми повинні бути залучені до цього безпосередньо, щоб допомагати та сприяти вам для того, щоб все це відновити та повернути після війни у майбутньому. І дуже важлива також робота із різними неурядовими організаціями. Не менш важливим питанням для Харкова є і подальший післявоєнний розвиток міста. Адже, каже міський голова Ігор Терехов, навіть у такі складні часи для мегаполісу потрібно думати про його майбутнє. Тому ми, дякуючи вам, плідно працюємо з лордом Фостером по створенню генерального плану розвитку міста. Це не є тільки архітектурна модель міста Харкова майбутнього. Це, перш за все, є економічна модель. Які підприємства повинні знов створюватись у місті? Які технології повинні бути в місті? Як повинна розвиватися економічна модель міста? І ми вважаємо, що ми повинні зробити так, щоб місто Харків як можна скоріше відновилося і статус нашого рідного міста був найвищим. У планах відновити не тільки будинки та інфраструктуру, а й створити нові робочі місця для тих харків'ян, які зараз живуть у місті, та для тих, хто хоче повернутись додому. Саме тому важливо після перемоги України розпочати оперативне відновлення та відбудову мегаполісу. Ігор Терехов наголошує, що саме Харків є першим містом в Україні, яке запропонувало таку стратегію відновлення та вже заручилось підтримкою Європейського інвестиційного банку та Європейського банку реконструкції та розвитку. І це я обсуждав з главою місії ЄІБ в Україні, і ми так визначились. У подальшому міста, які будуть претендувати на кредитні ресурси зі сторони ЄІБа і БРРа, повинні будуть розробляти такий план розвитку міста. Марія Соловйова, Ігор Безкромний, Ярослав Кононенко, Харківські Звістя.